Івано-Франківські громадські активісти мають намір подати до суду на новообрану міську раду. Причиною вони називають начебто порушення під час голосування на першій сесії ради 1 грудня. Тоді, за словами активістів, депутати від ВО «Свобода», блоку Петра Порошенка «Солідарність» та ВО «Батьківщина» порушили одразу низку законів. Зокрема, проголосували за проекти рішень, які не були попередньо оприлюднені, як того вимагає законодавство. Ні громадськість і навіть депутати не могли ознайомитись з проектами рішень і побачити, кого висуватимуть на секретаря, кого будуть висувати в постійні депутатські комісії і які депутатські комісії можуть бути сформовані. Тобто право громадян, а так само ще й право депутатів на ознайомлення було порушено. У свою чергу громадський активіст Ігор Ткач звинувачує міську раду у путінських методах. За його словами, такі голосування можуть в майбутньому привести до розколу влади та громадян. Я переконаний, що потрібно дати по наглій рижій морді самого першого разу. Чому? Тому що те, що відбувається, це є путінські методи. Давайте ми порушимо щось маленьке, громада це з'їсть. Потім давайте щось ще більше, громада це з'їсть. І врешті ми дійдемо до того, що влада живе своїм окремим життям, громадяни своїм окремим життям. Депутат міської ради від БПП «Солідарність» Петро Шкутяк закликає активістів не поспішати із висновками та дочекатися рішення суду про законність чи незаконність дії ради. Водночас, на його думку, голосування 1 грудня дало можливість міському голові, не зволікаючи, розпочати роботу. Ніхто з цих людей тут присутніх за жодні справи в місті на себе відповідальності не бере. Сьогодні лягла відповідальність на міського голову, в першу чергу. І ми йому даємо можливість, він ще не зробив ні помилок, нічого доброго, нічого поганого. Але не давати з першого дня йому працювати – це неправильно. У разі, якщо громадські активісти таки подадуть судовий позов і суд визнає дії міської ради незаконними, то рішення депутатів від 1 грудня будуть анульовані. Після цього проекти рішень повинні бути оприлюднені для громадськості і через 10 днів знову внесені на розгляд ради.